У Криму працює наймімімішніший прокурор у світі. Ми стояли, боролись, і тепер у них красивий прокурор, а у нас Махницький. А голос? Голос у неї який? Работаем в общем порядке, в усиленном режиме, поскольку нужно очень большую работу провести. Ого! Ісі хоче слухати ще і ще. Ще, ще, ще! Основной задачей прокурорского надзора... Це мені дещо нагадує. Fiery dog of hell. Do I look like a vampire? Skeleton, a ghost? Ну, я можу лише поспівчувати прокурору Крима. Можна тільки уявити, як вона зачитує обвинувальний вирок. Nobler substitute could there be than mine? Oh. Поки що не зрозуміло, який саме портрет пані Поклонської буде висіти у всіх районних прокуратурах Криму. Сама прокурор Криму поки що обирає між трьох варіантів. І нам стало відомо, що на пост міністра внутрішніх справ Криму розглядають кандидатуру Аматує. Аматує?